вставочку. Бачили ви вставочку. Вода розливається, льоду так і немає. Точніше, льод є. Рибаків ще чути, там на знівснаряді ходять. Але ми не ризикуємо, ми бережемо своє життя та здоров'я. Тому що хочеться сказати? Всіх з Новим роком, з прийдешніми святами. Та побажаю нам всім якнайшвидше нашої великої перемоги над тими москалюками. Ну, а ми чекаємо, поки що льод, як будуть морози, візьметься, та й вже тоді, я надію, ще в 23-му році ми ще вийдемо на льод. Так, взяли удочки провірити, можливо, якась рибка в камиші постоїть, то на грязці нічого не було, і тут нічого немає. Тому всіх святами, якнайшвидше перемоги, не забувайте донатити для ЗСУ, зараз тут вискочить фотографія. Скидайте кошти, і хлопці дуже раді за м'ясо, ну і все, чекайте нових відео.